Фахівець зазначила, що з 1 січня матимуть право вийти на пенсію по досягненні 60 років особи, які на цей час мали стаж понад 25 років. А з кожним наступним цей показник збільшуватиметься на один рік, каже Галина Григорчук. Тобто у 2018 році це 25 років необхідний стаж, у 2019 – 26, і так поступово збільшенням до 35 років, що дає право на призначення пенсії у 60 років. Також цим законом передбачено і одержання пенсії у 63 роки, у 65 років. Так само, як і з кожним роком збільшується необхідний стаж для призначення пенсії у 60 років, так само цей необхідний стаж збільшується і для призначення пенсії, коли вважається і 63 роки, а відповідно і у 65 років. Ще одне, на що звертає увагу Галина Григорчук, це записи у трудових книгах. Тому що коли прийде час оформляти пенсію, то кілька років можуть бути втраченими. А це призведе до зменшення нарахування пенсій. На жаль, працюючи у приватних структурах, чи це малі підприємства, чи приватні фірми, ми стикаємося з тих питанням, що є дуже неправильні записи в трудових книжках. Дуже багато є неточностей і виправлень. Якщо ви на сьогоднішній день вчасно звернетесь достроково, перш ніж призначити пенсію попередньо з цими оригінальними документами, ми зможемо надати їм правову логічну оцінку, а також підказати вам з приводу того, як уникнути непорозумінь саме вже при досягненні пенсійного віку. В частині тій, щоб ми 100% відповідно до записів в трудовій книжці змогли зарахувати вам стаж. Галина Григорчук наголосила, що люди, згідно нової реформи, так би мовити, можуть докупити собі стаж. Однак, якщо раніше місячний внесок становив 704 гривні, то тепер він складатиме суму удвічі більшу. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».